там кратер. Кратер – це був удар. Це чи ракета, чи снаряд, це можуть тільки експерти сказати. Якщо росіяни кажуть, що вони б'ють по військовим об'єктам, оце військовий об'єкт, можете подивитись, в якому живуть цивільні. І там такий також лежить цивільний зараз. Військової форми нема. І взагалі мета – посіяти панику і зруйнувати. Нас, українців, хочуть вбити. Нас, українців, ми комусь там не подобаємося. І одне можу сказати, от такі дії тільки ще більше мотивують кожного з українців давати відсіч кожному, хто приходить на нашу землю. Общо загальна ситуація зараз оборони довкола Києва? Дякую нашим військовим, які тримають оборону, і плани орків, які вони хотіли ще два тижні тому захватити Київ, зриваються, їх плани ніколи не втиляться. І Київ вони ніколи не захватять, тому що тут живуть горді, свободолюбиві люди, які ніколи на коліна не стануть.